Матчі півфіналу зимового кубка району між командами Перехрестя Фанчіко. Ознайомив присутніх з протестом, тобто я. Футболіст під фамілією Киричан зіграв 3 тури за команду під Виноградово, після чого внесений в протокол під чужою фамілією, фамілію Василинець, і так вийшов на поле. Команда Вілок через деякий час після початку матчу знала про цей інцидент, коли сфотографувала цього футболіста і виявилася підстава. Тоді дротинці звернулися при рахунку 0-0, звернулися до керівників команди Вілок. Можемо зняти його або якісь нюанси пошукати, на що їм була дана відповідь, він може спокійно грати, ви вже все рівно програли. Згідно положення, згідно порушення такого, команді зарахується технічна поразка і проходить слідуюча команда. І знімається з розіграшу команди. Згідно вище названого, я думаю, що всі питання про корупцію районної федерації футболу або контрольно-дисциплінарного комітету просто не мають сенсу. Люди осознанно йдуть на порушення, а потім вимагають, я не знаю, якихось преференцій або ще чогось. Так не буде. Виноградівська федерація футболу і, зокрема, контрольно-дисциплінарний комітет вважає, що такі звинувачення є безпідставними. І я думаю, що ті люди, які висувають такі звинувачення, могли б хоча б принести свої вибачення.